Любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма «Кольорові сни». І ми ведучі Людмила Іванівна. Та я дівчинка Оленка. Малята, гадаємо, ви підготували ось такий квадрат, бо ми сьогодні будемо робити головного героя із казки Річарда Кіплінга, мангуста Рікі-тікі Таві. Отож, малята, беремо квадрат і робимо базову форму, яка називається риба. Для цього робимо чим побільше згинів. По діагоналі спочатку згинаємо. Тепер ці кути згинаємо до центру. Розгорнули. Тепер, малята, ці кути до цього кута згинаємо ці кути до центру. Ось, розгинаємо. Бачите, скільки в нас багато згинів. Тепер згинаємо ще по одній діагоналі. А тепер, малята, формуємо базову форму, яка називається риба. По цих згинах згинаємо. Акуратно ромб робимо. Ось, бачите? Згинули з однієї сторони, тепер з другої аналогічно згинаємо. Тепер, малята, згинаємо навпіл. Вийшла ось така фігура, бачите? Тепер цю фігуру згинаємо навпіл. Відгинаємо ці середні кутики сюди вправо, відігнули і сюди відігнули. А тепер оці кутики, малята, згинаємо ось так. Тепер ось цього кута помічаємо лінію. Ось так згинаємо. Ось так, зігнули. Тепер вгинаємо його всередину, цей кут. Бачите? Оце дуже складна фігура. Треба не спішити, звичайно. Цей правий кут підтримувати, а цей... Створилася така фігура. Тепер далі продовжуємо вигинати голову. Теж помічаємо лінію, робимо йому, будемо робити голову. Добре, треба помітити лінію, бо ми будемо його вигинати. І ось тут, коли зробили одну лінію, ще одну помічаємо. Нам буде легше потім формувати голову. І тепер ось так теж вигинаємо ось сюди голову. Бачите, малята, в нас утворилася ось така фігура. Тепер цей гострий кінчик вгинаємо всередину, тому що мордочка квадратна мангуста. І вушка позначаємо ось тут акуратно. А тепер будемо робити хвоста. Теж вигинаємо, робимо, позначаємо лінію. Намалюємо
бачимо оченята, носика, ось так. І вушка. А зараз, малята, ми з вами будемо дивитися мультфільм. Эта история случилась в городе Амстердаме. Принц Голландский, принимая заморских купцов, пылко и страстно влюбился в восточную княжну. За советом и помощью он обратился к своей августейшей тетке, королеве Франции. Париж, 1 апреля, полдень. Королева вызывает своих верных мушкетеров и посылает их с секретной миссией в далекий и опасный путь. О приказе королевы, используя свои тайные каналы, узнает сам кардинал, который, кстати, собирался женить принца на своей племяннице, разумеется, во имя государственных интересов Франции. Кардинал решил помешать мушкетерам выполнить поручение королевы. Никому не доверяя, он инкогнито покидает дворец и во главе преданных ему гвардейцев бросается вдогонку за мушкетерами. Итак, все в пути. Интересно, что впереди их ожидает?
Малята, подивилися мультфільм і вам домашнє завдання. Намалюйте нам нашого мангуста Рікі-Тікі Таві. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронні адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tisa1.tv. Переможець що дістане, Оленко? А переможець дістане призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки. І, звичайно, в додачу ви отримаєте ще таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще одне, малята, на завтра підготуйте ще один квадрат. Ми зробимо ще одного героя із казки Річарда Кіплінга, це хлопчика Теді. І завершимо розповідати казку, правда ж? Малята дізнається, чим закінчиться казка. Так, так. Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята!